Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 листопада. Суми простилися із героєм-земляком. 18-річний Сергій Табала, наймолодший кіборг «Сєвєр», загинув під час оборони Донецького аеропорту. Білі квитки для призовників. СБУ та військова прокуратура припинили протиправну діяльність двох керівників сумського військомату. Справа «Труба». В обласному центрі не можуть знайти кошти для термінового ремонту двох аварійних ділянок водогону. Суми попрощалися із наймолодшим кіборгом Донецького аеропорту Сергієм Табалою за позивним «Сєвєр». Проводити героя в останню путь прийшло близько 2000 городян. Символічно прощалися на площі Незалежності. Рідні пригадують, зі шкільної лави Сергій цікавився історією, а особливо боротьбою українців за суверенність своєї держави. Аналізуючи суспільно-політичне життя сучасної України, якось заявив на уроці, що скоро буде війна. А учительниця нам каже: «Ти, Сережа, фантазіруєш, що буде війна, а бачите, як він все причувствував? А тепер гибнуть люди в Іловайську, везде. Да, спасибо волонтерам, спасибо всім, що допомагають. Ну, це не вихід з положення. Треба підніматися. Я дуже горда за нього. Ви розумієте, всі чуєте, всі розумієте. Ніколи він нікого не предав. Слава Україні, героям слава!» Мама нареченої Сергія, Алла Ігнатенко, їздила за тілом героя. Зі сльозами на очах пригадує побачене. То, що я його бачила, перевернула всю мою жизнь. Вот эти дети 18-летние нас защищают. Да, да. Дети, а в каких нечеловеческих условиях они живут? Вот пусть правительство обратит на это внимание. Просто страшно. Живут только за пожертвования волонтеров. Наречена Ірина не може собі пробачити, що не завадило Сергію після поранення знову поїхати на фронт. Він мені завжди говорив: «Жінко, не переймайся, я не можу померти, допоки не побачу нашу дитину». Він повинен був приїхати. Ми повинні були в Суми, потім з ним поїхати. З бабушками, з дідушками знайомитися. Я його підтримала в тому, що він хотів поїхати. Я виновата. Я виновата в тому, що я його підтримала. Усі, хто знали Сєвєра, говорять, це був надзвичайно мужній хлопець, який палко любив Україну і не міг стояти осторонь. Він вижив під кулями снайперів у Києві на Інститутській, був поранений в Донецькому аеропорту. Його та його чесність, мабуть, все-таки толкнула к тому, що він був із перших днів на Майдані, із перших днів він був в АТО, і навіть, бачите, його не зупинило ранення. Поскольку після ранення він одразу ж опять же на той даний момент, це була найгарячіша точка в Донбасі, іменно Донецький аеропорт. Востаннє в нього влучили російські найманці з гранатомету. Він був на вишці, і в нього влучило снаряд. Артилерійський снаряд попав в нього. При штурмі почався штурм, вони почали виносити це все. І перші почали не вибирати це вишки. І коли почали стріляти по РПГ, це вишку винесли, смухи. Близько 2000 городян пройшли скорботною ходою через усе місто від площі Незалежності до центрального кладовища, віддаючи останню шану герою. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, плине кача. Поти сині, плине кача, поти сині. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Білі квитки для призовників. СБУ та військова прокуратура припинили протиправну діяльність двох керівників сумського військомату, які заробляли на призовниках, яких мали направляти в зону АТО. Наче зухвальство над патріотизмом. Записник із переліком прізвищ, навпроти яких суми коштів у гривнях та доларах. Тут же герб Російської Федерації та напис «Міністерство здравоохранення і соціального розвитку Російської Федерації». Встановлено, що грошові кошти службовці вимагали та отримували за відтермінування
від мобілізаційного призову та зняття з військового обліку призовників. Під час обшуку в їх кабінетах було вилучено близько 40 тисяч гривень, 400 доларів, а також бланки підроблених документів, у тому числі і медичних закладів. Нині військова прокуратура перевіряє і тих, хто значиться у записникові. Військовою прокуратурою Сумського гарнізону розпочато кримінальне провадження за ознаками одержання неправомірної вигоди, службового підроблення та підроблення документів. Максимальне покарання, яке передбачене за вчинення такого злочину, це позбавлення волі на строк до 10 років. Ми направляємось до Сумського військомату за коментарем, однак усе керівництво на прощання із сумчанином Сергієм Табалою за позивним «Сєвєр», який загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Всі ж пішли, і почесна варта, і хлопці на обід побіжали, а з керівництва нікого немає. За матеріалами прес-служби управління СБУ Сумської області, Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Права труба. В обласному центрі не можуть знайти кошти для термінового ремонту двох аварійних ділянок водогону. Також на Пратній нараді при міському голові розглянули питання заборгованості за землю, неякісного прибирання сміття і розриття автошляхів. Заміна аварійних магістральних водопроводів в районі провулку Громадянського та вулиці Машинобудівників може затягнутися. Департамент інфраструктури міста обрахував приблизну вартість робіт – близько 2 мільйонів гривень, але не знає, звідки брати кошти. Гальмує процес і відсутність координації між департаментом та міськводоканалом. Анатолій Григорович, ну ви-то вдвоєм повинні ж це справу підготувати, і хтось один із вас має виступити і сказати. Що, до наступної тижня? Ну, звісно, воно ж не узгоджено. Щоб морози схватили вже почву трошки. Наступне питання – несплата підприємствами та установами заборгованості за оренду землі. Робота з порушниками активно ведеться, але домогтися сплати коштів вкрай важко. Поки ми не будемо мати важеля впливу, безпосередньо свого важеля впливу, який ми отримаємо, я так гадаю, з 1 січня, тобто штрафувати за неукладення і неврегулювання земельних відносин, то така робота наша буде не зовсім ефективна. Міський голова вимагає від очільника департаменту більш активних дій та перелік порушників. Бюджет наступного року. Який він буде, як він буде формуватися? І найголовніше – це всі поступлення, які будуть надходити до бюджету, це наше майно і наша земля. Це ми розуміємо. Якщо ми за два місяці, за ці півтора місяці вже, ми не знайдемо людей, які будуть сплачувати, ну, які збільшать надходження до бюджету, от, то я думаю, грош нам тоді ціна. Заступник міського голови нарікає, у Сумах знову проблема зі сміттям, а депутати міськради не приймають рішення щодо конкурсу на визначення перевізників відходів. Вимагає від департаменту інфраструктури контролювати роботу діючих надавачів послуг. Складається зараз враження, що перевізники сміття, мабуть, знаючи, що цього конкурсу не буде, а ви подовжите термін їх перебування на цьому ринку, ну, відноситься не зовсім гарно до виконання своїх обов'язків. Ви перевіряєте їх роботу чи ні? У вас є відповідний відділ, нехай перевіряють, зроблять періодичні перевірки. Ну, як це робилось завжди. А так ми чекаємо тільки тоді, коли буде вже гром гряне. Торкнулися також теми розриття на автошляхах міста. Директор шляхрембуду переконує, немає інформації, хто і коли ці роботи здійснює. Тому просить створити систему, яка б дозволяла контролювати усі ремонтні роботи. Дмитро Сімоненко, Сергій Митенко, АТВ. Реформування житлово-комунальної сфери Сумщини – багато питань, але мало відповідей. В обласній раді відбулася нарада, присвячена питанням реформування ЖКГ та впровадженню енергозберігаючих технологій. Вона показала, що цей процес у регіоні досі на початковій стадії. Посадовці переконують, реформування галузі має полягати насамперед у стимулюванні мешканців області створювати об'єднання співвласників будинків. Що ж стосується інвестицій в енергозберігаючі технології, то два варіанти – посилювати державно-приватне партнерство або просити кошти у Європейського банку реконструкції та розвитку. На сьогоднішній день є затверджена програма у 13 регіонах, і вже 11 із них отримали, останні, хто отримав, це Волинська область, 13 мільйонів євро з відстрочкою 3 роки щодо енергоефективності та внедрення
енергоефективних технологій. На сьогоднішній день, якщо буде розроблена програма, Сумська область може подати до Єдиного банку реконструкції і розвитку щодо кредитування в цій галузі. Слів багато, але конкретики в них немає, зазначає голова спілки підприємців Сумщини. Вимагає чітких та зрозумілих пропозицій щодо співпраці влади та бізнесу у напрямку реформування житлово-комунального господарства. Предприниматели сьогодні на определених условиях готові вносити ці інвестиції. Но ми не слышим от вас сьогодні, що ж ми повинні куди вносити, що ми повинні зробити. Ми сьогодні требуємо, щоб перед нами була на нашій робочій площадці сформулювана тема нашого співпраці. В цифрах і путях рішення, і ваших пропозиціях, путях, так сказати, правил ігри. І до тих пор, поки вона не буде, буде на нас, ми будемо слухати ці доклади і тратити своє дорогоцінне время. Я лично дуже неудовлетворений от цим вашим докладом. З чого треба починати впровадження енергоефективних та енергозберігаючих технологій, розповідає експерт у цій галузі Марк Берфман. Перше, з чого треба почати, Николай Олексійович, треба встановити в правах службу енергоефективності, енергосбереження в Сумской області. Ее уничтожили, начиная с 2010 года, и успешно завершили уничтожение в этом году. А если говорить по большому счету, то мы должны создать агентство регионального развития в области, одним із розділів, яких повинно бути енергозбереження, енергоефективність. Подальші кроки, за його словами, полягають у 100% забезпеченні галузі приладами обліку та погодними регуляторами. Це 3 роки та 50 мільйонів гривень. Потім найголовніше – модернізація житлового фонду та комунікацій. Для цього знадобиться 15 років, а також величезна сума коштів. Їх радить шукати в українських банках, які починають запроваджувати відповідні програми. Врешті, універсального способу вирішення усіх проблем житлово-комунального господарства учасники наради не знайшли, але зійшлися на тому, що формула успіху полягає у співпраці влади, бізнесу та мешканців області. Дмитро Сімененко, Віталій Вірченко, АТВ. Як там на передовій? Чи вистачає медикаментів? Яке озброєння? Їжа? Та чи страшно дивитися в обличчя смерті? Про усе це мали змогу дізнатися учні 10-ї школи під час зустрічі із бійцем Сумського реактивного полку Костянтином Гладченком. На війні він дбає про моральний дух солдат, що побажали діти бійцю. Та чим запам'ятається йому зустріч, дивіться далі. Маленькі козачата, станем страшними людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Патріотичною піснею зустрічає шанованого гостя 6 А. Клас «Козачат» підготував не лише творчий дарунок. В арсеналі малечі безліч питань, зокрема, в яких умовах живуть бійці. Польові умови життя на грані екстрима. Але людина до всього привикає, привикла жити і в палатках, і привикла жити і під землею. Загардовані, можна сказати. Не жваріємо. Дітей цікавить усе – від зброї та медикаментів до найпростіших побутових дрібниць. У цьому списку є питання і про харчі. Готуємо із консервів тушонка, згущене молоко, крупи, картопля. Це все ми варимо, і гаряча їжа у нас практично кожен день є. Вистачає всього, але на короткий проміжок часу може не вистачати і води. Ці моменти нам злагоджують волонтери. Волонтерам вдячні за теплий одяг, буржуйки та прилади нічного бачення. Окрема подяка від імені бійців усій малечі за її малюнки та листи підтримки. Я вважаю, що це отличний примір. Він стільки пережив, що хочеться бути таким, як він. Як-то страшно туди йти, по моєму мнению. Вони, спасибо їм, захищають нас. І я дуже поважаю людей, які зараз захищають нашу батьківщину. І дуже хочу побажати їм удачі, щоб у нас все вийшло. Я хотіла побажати, щоб війна нарешті закінчилася, щоб всі вони приїхали додому живими, здоровими. Про це мріє і сам Костянтин. На питання про страх відповідає – він має бути, але здоровий. Бійці вчать в жодному разі не піддаватись паніці та чітко виконувати команди. А як часто по вашому посту йдуть обстріли? Слава Богу, у нас ще не було ні втрат, не попадали по нас, але ведуть обстріли по нам в основному із
гранатометів і із бойових машин БМ-21. Також були випадки із смерчами. Смерч – це бойова машина, яка випускає ракету близько тони. Зона ураження дуже велика, в неї практично не спасається ніяка техніка, що попадає туди. Пішов служити за покликом серця. Це про нього. Костянтин Гладченко опинився на сході, будучи інвалідом війни. В АТО вже третій місяць. За плечима служба в міліції. Вийшовши на пенсію, почав малювати, був художником при церкві. Тепер замість пензля у руках зброя. Зізнається, вистояти допомагає саме віра в Бога. Ілі Отче наш, ілі Господі, прости мене, помилуй мене грішним. Саме проста молитва. Якщо вспієш, дай Бог, щоб вона була Богом услышана. Це зі мною завжди. Це ікона Божої Матері, це ікона чесним дарам. Цю ікону я вже багато років з собою тримаю в паспорті. І коли мені дуже важко, вона мені береже. Коротка відпустка – 10 днів. І знову вирушати на схід. Коли закінчиться війна, Костянтин мріє повернутися до малювання. Поки що серце солдата зігріватимуть малюнки дитячі. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. У студії працював Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.